Руслане, вітаю тебе з черговою нагородою. Такої в твоєму арсеналі жінки ще немає. Я думаю, що це найгарніша зі всіх нагород. Всім жінкам України треба встановити отаку статуетку десь на великій площі. Як мрію про таку струнку талію. Взагалі, направду, може це не скромно звучить, але українські жінки найкрасивіші. Все. Днями українці відзначали річницю з моменту, коли зібрався Майдан. Чим більше часу проходить після Майдану, тим більше ти зневірюєшся в тому, що відбувається в українській політиці. Ті люди, які пішли сьогодні у владу, я не надіялась, вони слабі. Вони просто, Катя, вони слабаки. Проте мене вразило наше суспільство. І це той позитив, який мене сьогодні тримає. Всі громадські ініціативи перевершили всі мої сподівання і навіть сподівання світу. Нещодавно Злата Огнєвіч склала свої депутатські повноваження. Тебе ця новина вразила? Чи ти насправді чекала цього? Ну, фактично всі з музикантів, які потрапили в парламент, пройшли одну і ту саму долю, крім Таїсії Повалій, мабуть. Її доля нам невідома в якості парламентаря. А Злата, коли я почула, що вона склала повноваження, перше, що я вигукнула, я сказала респект. Не найкращу вона собі компанію обрала, як я вважаю. Я думаю, що Злата навіть не встигла рот відкрити. От, я, мабуть, її встигла закрити той рот. Вона нам, напевно, як нормальна українська човіха сказала дуже дякую, до побачення. Ти чекала на це? Тому що ти Златі бажала, аби її доля у парламенті була довша, ніж твоя. Місце Злати на сцені, вона фантастична співачка, і я чесно дуже рада, що вона повернулася в музику і можу її тільки з цим привітати. Зовсім нещодавно ти оголосила про те, що знаєш, якій співачці потрібно представляти Україну на Євробачення, аби знову провести перемогу. Це твоя підопічна з першого сезону «Голос України» Тоня Матвієнко. Її голос дійсно екзотика, її манера дійсно передає, правда, іншу Україну, ніж яку показувала я. Але якщо вона поїде і зробить те, про що ми з нею вже говорили, якби так склалося, я дійсно вірю в перемогу України.